такая я. Зараз вам покажу другий балкончик наш. Який він гарний, весь у квіточках. Тут у мене росте базилік. Базиліку. Тімо. І знову базилік. А оце примулка, як вона називається, чистотів. Також на масочки добре. Ось такий в мене балкончик. І то все мої квіточки. Ось такі гарні. Я їх викладу в Ютуб, щоб всі побачили. І щоб я не забула за свої квіточки. Вони такі гарні. А тут розмарин. Можна давати до курей, до м'яса. Знову алої, базиліку. Тут така бідненька засохла. А тут знову такі гарні квіточки. Бачите, які фіори. І такі дзвоники ще в мене отут ростуть. Бачите, які дзвоники? Гарні. Отакі троянди. Чудо. Чудо троянди, дивіться. Це я їх сама посадила. Які вони гарні виросли, розцвіли сьогодні. Дуже гарненькі. Ще отака квіточка в мене є. Не знаю, як її називається. Оцю я привезла із пляжу. Посадила, і вона така от велика, довга виросла. Бачите, яка гарна? Ось. Тут такий балкончик наш, ще там видно той джигас з тої сторони. Ось. Такі в мене балкончик, а тут наші фонді. Ось такі фонді. Наше місто, де ми живемо. Гори. Гори вдалині видно. Ось, зроблю сьогодні таке відео.